Чи будуть запоріжці так святкувати появу нового начальника, як звільнення старого? У зв'язку з тим, що прокурор Запорізької області Валерій Романов пішов з посади, громадські активісти влаштували гуляння. Вони зібралися на Майдані фестивальному та урочисто з ним попрощалися. Їм-їм, ура! Раз, ура! Два, три! Літі! Парашутісти! Романов, до свидання! Акція була невелелюдною, але яскравою. На Майдані фестивальному зібралось декілька десятків підприємців, активістів та небайдужих запоріжців. Кожен з них має власну непросту історію стосунків із колишнім прокурором області Валерієм Романовим. Настільки непросту, що вони щиро святкують його звільнення з посади. По его инициативе, нам это хорошо известно, его сотрудники в нарушении действующего законодательства врывались на территории бизнеса, вскрывали сейфы на основании ухвал суда якобы на осмотр территории без конкретных указаний предприятий, изымали деньги, открывали уголовные дела, на основании уголовных дел вымогали деньги, чтобы закрыть эти уголовные дела. Всіх гостей пригощали чаєм та бубликами, а наприкінці акції запустили салют тривалістю майже 5 хвилин, як символ звільнення запорізького бізнесу від колишнього прокурора.